Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук, на жесту мову перекладає Марина Бірюкова. Далі ви побачите. Пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні сьогодні вшановували у Хмельницькому. Не знайшли вибухових пристроїв у двох вежах обласного центру, про замінування яких надійшло сьогодні повідомлення на лінію 102. З 1 січня наступного року Хмельницьку обласну лікарню реформують. Поклали квіти та запалили лампадки біля пам'ятника героям Небесної Сотні у Хмельницькому до Дня Гідності та Свободи. Серед тих, хто вшановував пам'ять загиблих під час Революції Гідності – батьки та родичі загиблих, представники місцевої влади та поліції, волонтери та хмельничани. Більше у сюжеті Анастасії Збродової. Вшанували загиблих під час Революції Гідності хвилиною мовчання. Олександр Тимчук місяць був на Майдані в столиці. Народ прагнув до правди. Жити в нормальній цивілізованій країні, і народ не задовільняло все те, що в ній відбувалося. Тому і почалася революція. Олександр Тимчук додає, після протистояння на вулиці Грушевського в Києві отримав поранення та контузію. На Майдані загинули двоє його друзів. Коли я вже відійшов після поранення і почав, за цей час переживав за своїх хлопців, за своїх побратимів, які були зі мною, бо я не знав, що з ними сталося. От, коли ми попали в цю бійню, яка відбувалася 18 лютого в Маріїнському палаці, коли трохи вже, як кажуть, прийшов до тями, я, вже ці всі події пройшли, я почав передивлятися там інформацію по тих людях, хто загинув і як загинув. От, на превеликий жаль, я знайшов ці в списках Устима Голоднюка і Сергія Бондарчука. Ірина Тимчук теж учасниця Революції Гідності. На самому розгоні не була, але коли це починалося, коли Беркут збігав, то ми знаходилися в цей момент, але не вірили в те, що що далі може таке бути. Найгірше те, що нікого не навчило. Скільки років минуло, хтось бореться, хтось уже зневірився, а насправді все тільки починається, як на мене. Тому що події показують те, що наоборот треба гуртуватися, а не роз'єднуватися і думати про те, що війна ось-ось закінчиться. Нам не потрібно миру як такого, потрібна перемога. Серед тих, хто вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні у Хмельницькому – батьки та родичі загиблих під час Революції Гідності, представники місцевої влади та поліції, волонтери, студенти. Я вважаю, що повинно було зібратися набагато більше людей. Ось, з повагою до тих людей, які загинули, які віддали свій час, своє життя, покинули родини, заради того, що ми могли зараз тут стояти. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 5 сотнями паперових сердець прикрасили дерева біля пам'ятника героям Небесної Сотні у Хмельницькому. Про це розповіла заступниця директора міського департаменту освіти та науки Світлана Губай. За її словами, серця виготовили в рамках проведення флешмобу «Вільні творять майбутнє». Присвячений він Дню Гідності та Свободи, який сьогодні відзначають в Україні. Скільки учасників долучились до акції, дізнавалась Дарина Денисенко. Володимир Пєшков – учасник акції «Вільні творять майбутнє». Хлопець – учень Хмельницького ліцею номер 17. Каже, паперові серця виготовляли власноруч. Сьогодні прийшов, аби вшанувати пам'ять загиблих учасників Революції Гідності та військовослужбовців. Потрібно вшановувати, тому що їм саме ці події перевернули взагалі життя в Україні. Ми тут зібралися для того, щоб зробити прапор України з цих сердець, жовто-синіх, правильно. На цих серцях написано імена наших воїнів. Крістіна Туранська участь у акції, присвяченій героям Небесної Сотні, взяла вперше. Паперове серце, яке дівчина тримає у руці, виготовила власноруч разом із однокласниками. Чому обрала прізвище Нігоян, пояснює так. Сергій Нігоян, він був іншої національності, але він також брав участь у цьому, але він загинув перший, тому я вибрала написати його.
107 сердець виготовили учні Хмельницького ліцею номер 15 імені Олександра Співачука. На них написали імена усіх героїв Небесної Сотні, розповідає заступник директора із виховної роботи ліцею Валентина Боричко. За її словами, сьогодні до акції долучились учні 8 класів. Кожного року ми беремо участь в різноманітних акціях патріотичних і флешмобах. І це дуже добре, адже не за партами ми говоримо учням інформацію. Бажаємо, щоб ці акції продовжувалися в майбутньому, тому що це виховує у нашої молоді патріотичний дух, повагу до цінностей, любов до України. Організатори акції «Вільні творять майбутнє» – працівники міського департаменту освіти та науки. У Хмельницькому флешмоб відбувся вперше, каже заступниця директора департаменту Світлана Губай. Ми вирішили цією акцією показати дітям, щоб вони пишалися своєю країною, щоб вони пишалися, що вони українці. До акції долучилися учні старших класів 6 центральних шкіл і виготовили близько 500 сердечок. 15-та, 6-та, колегіум, ліцей 17. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. 6 років тому на Майдані зібрались протестувальники, переважно молодь. Потім до Києва їхали люди з усієї країни. Без смертей протест тривав місяць. А 22 січня від вогнепальних поранень загинули Сергій Нігоян та Михайло Жизневський. Уже в лютому людей розстрілювали масово. Хто стояв за розстрілами, слідство досі не встановило. Як почалася Революція Гідності, дивіться далі. Таке буде в середмісті Києва за 4 місяці, а поки що – столичний Майдан Незалежності 6 років тому. 21 листопада 2013-го стало відомо, уряд Миколи Азарова відклав підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Президент Янукович мав поставити підпис під документом 29 листопада на Вільнюському саміті. Альтернативи європейської інтеграції не існує. У ніч проти 22 листопада на головному майдані країни зібралося близько 1000 людей. Частина лишилася ночувати. Силовики не давали ставити намети, це й спричинило перші сутички. До Києва підтягуються люди з інших міст України. Наметове містечко в центрі таки з'являється. Таборяться там переважно студенти. Четвертого листопада на акцію вийшло вже близько 100 000 людей. 28-го студенти оголосили загальний страйк, а наступного дня Янукович так і не підписав угоди про асоціацію. На вечірньому вічі протестувальники заявили, вимагають дострокових виборів у Раду. Уночі силовики пішли на людей з кийками, комунальники мали встановити на Майдані новорічну ялинку, потім пояснив тодішній міський голова Олександр Попов. Уже наступного дня, 1 грудня, до протестів долучилося від 500 тисяч до 1 мільйона людей. Тоді ж уперше спробували штурмувати адміністрацію президента. А за тиждень у Києві відбувся марш мільйонів і з'явилися перші барикади. Революція Гідності почалася. Олена Близнякова, новини на Суспільному. Не знайшли вибухових пристроїв у 2 вишах обласного центру, про замінування яких надійшло сьогодні повідомлення на лінію 102. Про це повідомив заступник начальника головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Валентин Білянський. За його словами, до поліцейських надійшло повідомлення про замінування Хмельницького університету управління і права в середмісті Хмельницького, міжрегіональної академії управління персоналом, що на проспекті Миру, та розташовані поруч автосалони. Подробиці далі у нашому сюжеті. Це Хмельницький університет управління та права. Територію огороджено. Студентів і всіх, хто був у приміщенні, евакуювали. Нам повідомили про те, що надійшло смс, що заклад заміновано. І нас швиденько попросили вибігти з закладу. На території університету працює оперативна група – вибухотехніки і кінологи. 11:15 до на чергову частину на лінію 102 надійшло повідомлення про можливе замінування Хмельницького університету управління та права, а також міжрегіональної академії управління персоналом. Після цього негайно було здійснено виїзд слідчої оперативної групи, вибухотехніків та кінологів. На даний момент, в зв'язку з тим, що не було вказано точної адреси Хмельницького університету управління та права, евакуйовано
студентів з усіх факультетів і проводиться обстеження. Готель «Енеїда» також обстежили на наявність вибухівки. Заклад розташовується в одному приміщенні з вишим, але у іншому крилі. У ньому також проживає частина студентів ХУПу, каже студентка вишу Діана Гавінська. Нам повідомили про те, що потрібно покинути приміщення, тому що евакуація в разі знайдення міни. Що ми, власне, і зробили. Вибухівку не знаходять. Ще одна оперативна група в цей самий час працювала на проспекті Миру, де знаходиться міжрегіональна академія управління персоналом та автосалони. Про їх замінування також повідомили поліцейських. Працівники поліції та ДСНС виїхали на місце події, залучались вибухотехніки з застосуванням кінологів. Всі особи були евакуйовані з адмінприміщення. Провелись оперативно-пошукові заходи, вибухівки не знайдено. За словами заступника начальника Національної поліції області Валентина Білянського, тепер правоохоронці займатимуться пошуком жартівника. Звичайно, буде внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 229. Санкція за цією статтею передбачає до 3 років позбавлення волі плюс компенсація відповідних збитків. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницьк. З 1 січня наступного року Хмельницьку обласну лікарню реформують. Про це розповів тимчасово виконуючий обов'язки директора комунального неприбуткового підприємства «Хмельницька обласна лікарня» Олексій Підмурняк. За його словами, зараз у лікарні працює 51 структурний підрозділ, серед них 35 стаціонарних відділень. Як торкнеться реформа найбільшої медичної установи краю, дізнавалась Тетяна Ворожцова. На лікуванні в обласній лікарні третій тиждень перебуває донька жительки села Городиська Донаєвецького району Наталії Щербій. Їй зробили 5-ту операцію. Скорочення не хотілося б, щоб воно було. Для пацієнтів це буде не дуже добре, тому що нема персоналу, не буде кому обслуговувати хворих. Жінка каже, найближча амбулаторія за 3 кілометри від їхнього села. Наша найближча лікарня – це Донаївці, це за 25 кілометрів від нашого села. Звичайно, далеко, але є ще в нас за 3 кілометри лікарня. Ну, то лікарня, там тільки денний стаціонар і немає, звичайно, там того обладнання, немає таких лікарів, як і в області. Завідуючи відділення анестезіології та інтенсивної терапії Хмельницької обласної лікарні Костянтин Карнаух каже, сподівається, що під час реформування скорочень персоналу не буде. Я думаю, що не зменшиться кількість ліжок і медперсонал, який є у відділенні, не буде підлягати скороченню по світовим нормам. Кількість інтенсивних ліжок у нас значно менше в Україні, ніж в усьому світі. У нас одна медсестра на 3 хворих, у світі на 1 хворого одна медична сестра. За словами тимчасово виконуючого обов'язки директора комунального неприбуткового підприємства Хмельницька обласна лікарня Олексія Підмурняка, до 1 січня керівництво лікарні має підготувати новий штатний розпис. Повинен бути директор, який буде менеджером. Повинен у директора бути заступник, раніше такого не було, і повинен бути медичний директор, який буде відповідати за якість надання медичної допомоги. Переважно зміни, які будуть відповідно до нового штатного розпису, стосуються іменно адміністративно-управлінського складу. Для відділень немає ніяких вимог в тому плані, що ми повинні їх чи скорочувати, чи реорганізовувати. І додає, з нового року адміністрація лікарні вирішуватиме доцільність існування відділень лікарні та штату в них. Адміністрація лікарні повинна приймати рішення, які відділення краще працюють, які відділення надають якісну медичну допомогу, які відділення треба розвивати, а які відділення на сьогоднішній день вони просто залишилися, можливо, роздутими штатами. Директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Яків Цуглевич каже, всі обласні заклади будуть працювати як вторинка. Частина фінансування надаватиметься Національною службою здоров'я, а частину коштів лікарня буде заробляти самостійно за рахунок платних послуг. Я думаю, що це провідний заклад і вона буде розширюватися. Є вимоги, що повинен бути тільки один структурний підрозділ. Наприклад, у нас є ще дві обласні тут диспансери, ще дві тут лікарні. Тепер вимога є, що тільки один повинен бути, а це відділення повинні бути від структурного підрозділу. І по одному закладу повинно бути на область. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Фігури Святого Миколая та різдвяні вертепи закінчує вирізати з дерева хмельницький скульптор Іван Нащупський, який розповів, до свят йому найбільше замовляють саме такі подарунки. Коли ми навідались в його майстерню, облаштовану на балконі багатоповерхівки, скульптор закінчував останню у цьому році статуетку Миколая та брався до роботи за роботи для душі. Скульптор Іван Нащупський до новорічно-різдвяних свят кожного року виготовляє з деревини тематичні подарунки. Цього року це статуетки Святого Миколая та вертепи. Різьбяр каже, тема йому до вподоби, та працювати над кожною роботою доводиться подовгу, тому розпочав на початку осені. Там в одному вертепі тільки 8 людей, 5 тваринок, ще будиночок і пальма, там зірка. То там на одному вертепі багато елементів. То як один вертеп, виходить місяць роботи. Найбільше за свою практику скульптор вирізав статуетки на святкові та мисливські теми. Ось із цього шматка деревини має вийти вепр. Різьбяр розповідає, поміж замовленнями для інших людей знаходить час для себе та робіт для душі. Тема, яка мені підказує моє життя, оточення, підказує мої десь побачення в житті. Всі теми, які я колись намріяв, зараз мрію ще зробити. Я їх стараюсь зробити і... Тема не важна, яка. Буває тема така, от недавно робив кобилу з лоша. Я розумію, що це не тема не така сильно розповсюджена, що скоріше, там, якщо зробити коня як на якомусь скаку, якомусь експресії, то може вона цікавіша. Для мене це тема наболіла. Також тема жінки, тема природи якоїсь. Люба тема, яка мене хвилює завжди. За зиму різьбяр використовує кубометр деревини. Це груша, черешня, липа, горіх. Структуру цієї деревини скульптор вважає цікавою для різьблення. Сушує його на повітрі, привозять мені дерево, куди я закупаю, знімаю з нього кору, складаю його в штабелі і накриваю його зверху. І воно 4 роки лежить. Потім я його розрізаю на куски і з нього роблю скульптуру. Відходів деревини у різьбяра немає. Зіпсовані роботи переробляє, хоча таких за все життя, каже Іван Нащупський, було близько 5. А з найменших брусків також створює фігурки. Так як я використовую дерево все від маленького до великого кусочка, стараюсь з маленького, там маленькі овечки, зірочка там і так далі, щоб наростає, що ослика, коровка, маленькі фігурки, більші фігурки, то використовується все дерево. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!